Лікування по-сучасному у Смілі ввели в експлуатацію відділення центральної районної лікарні. Приміщення поліклініки було збудоване ще всередині 19-го століття і принаймні останні піввіку не бачило капітального ремонту. І ось практично за рік заклад зовсім не впізнати. Ці білосніжні стіни Смілянської районної поліклініки ще рік тому розсипалися на очах у відвідувачів, а через дірявий дах на голови текла вода. Відсьогодні відремонтований медзаклад офіційно ввели в експлуатацію. Останнього разу Дар'я була тут до ремонту. Каже, поліклініку не впізнати, тепер тут тепло, а для пацієнтів створені всі необхідні умови. Набагато зручніше, навіть ті самі умови, які були раніше, які стали, то набагато стало краще. Цієї весни поліклініці виповнилося 170 років, і за весь цей час серйозного ремонту у приміщенні не було. Завідувач розповідає, хворих доводилося приймати у жахливих умовах, навіть холодну воду подавали дуже рідко. Під час реконструкції тут розширили кабінети, повністю змінили систему опалення та водопостачання. Оновили каналізацію. Там, де були старі комори, зробили додаткові кабінети. Тут мала операційна. Зараз я вам дозволю зайти сюди трошки справи подивитися. Тут також було все, і стеля, все було облуплене, сипало. Зараз повністю замінене опалення, повністю замінене водопостачання, каналізація. Разом з поліклінікою ремонт розпочали і в районній лікарні. Гроші на це завдяки допомозі нардепа Сергія Рудика вдалося залучити з кількох державних фондів та місцевого бюджету. Тільки цього року на реконструкцію витратили понад 15 мільйонів гривень. Ми окремо виділили поліклініку, тому що зовсім інший вид послуг сюди надається. А окремо будується районна лікарня. Тут і окремі цілі корпуса, окреме утеплення, окрема система опалення, з різних джерел вигризаються кошти. Крім відновлення, лікарня та поліклініка отримали й енергетичну незалежність. З 1 грудня медкомплекс повністю перейшов на автономне опалення, а тепер будуть впроваджувати електронну картку пацієнта завдяки комп'ютеризації. Техніку для цього вже закупили. Артем Антоненко, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область.